Херсоні відбувся практичний форум «Едокс-2018» щодо електронного документообігу. Мета форуму – розкрити нові тенденції у сфері розвитку електронного урядування Херсонської області та окреслити подальші перспективи. Ініціатором цього була Херсонська обласна державна адміністрація. І ми є соорганізаторами. Наша компанія вже 25 років є розробником програмного забезпечення системи електронного документообігу в Україні. Наша компанія виключно українська. І ми дуже, скажімо так, представлені широко в різних і регіонах України, і нашими клієнтами є багато міністерств і відомств. Наш програмний продукт називається АСКОД – система електронного документообігу АСКОД. Вона впроваджується в основному в державних установах, але ми також працюємо з різними компаніями на комерційному ринку. Це, наприклад, компанія Nestle. Наша компанія в нашому програмному продукту втілила дуже великий досвід, і наш продукт має дуже великі функціональні можливості. Тобто наші замовники дуже гнучко і оперативно можуть працювати з і електронними, і паперовими носіями. Сьогодні зібралися на захід представники Херсонської області, Миколаївщини, Одещини, представники з Донецької області, наскільки я знаю, навіть з Київської області є деякі представники, тому ми маємо дуже широкий загал такий. На прикладі Херсонської області розглядали розгортання, впровадження та функціонування системи електронного документообігу. Хочу зазначити, мене тішить те, що ми нарешті дійшли до того періоду, коли маємо можливість повсюдно впровадити систему електронного документообігу, адже ми 3 роки створювали базу для цього, придбавали за допомогою коштів обласного бюджету, коштів місцевого бюджету солідарно, придбавали серверне обладнання, мережеві сховища, комутатори, придбали наприкінці 2017 року безлімітну ліцензію. І це дало можливість, щоб кожний державний службовець, кожна посадова особа місцевого самоврядування підключилася до єдиної системи електронної взаємодії органів влади і здійснювали безпаперовий повноцінний електронний документообіг. Сьогоднішній форум є EDOX-2018 для того, щоб оцінити досягнення, які ми маємо, і надалі, грамотно обговоривши подальші кроки, планувати наші перспективи. Вони є радужними, вони є успішними, будуть успішними, я переконаний, адже сьогодні кількість учасників форуму доказала надзвичайну заінтересованість і об'єднаних територіальних громад, і колег із Одеської, Миколаївської областей, з Донецької областей, в тому, що впроваджено вже на Херсонщині. Я хочу сказати, дуже велика підтримка з цього боку йде з боку голови обласної адміністрації, адже Андрій Гордєєв є першим головою обласної адміністрації, який з січня цього року підписує документи виключно з електронно-цифровим підписом в нашій системі АСКОД. Дивіться, є супротив чиновників новому? Так, ми опір не супротив, а опір відчуваємо, адже дуже важко поламати менталітет мислення тих осіб, які звикли працювати багато років з паперовими документами. Адже система відпрацьована, чітко зрозуміла. На сьогодні електронний документообіг, я вже в ньому працюю більше 10 років і знаю, що він набагато ефективніший, досконаліший і зручніший в роботі. І скажу, що крок за кроком ми переконуємо всіх наших фахівців, тому що це найкращий вихід із ситуації, це сучасно, це перспективно і давно вже європейські країни це використовують. Єдине, що щоб у них була належна матеріальна база, автоматизовано робоче місце належним чином облаштовано і був інтернет-зв'язок. І все буде добре, я в цьому переконаний. Але потрібно було, мабуть, вкласти дуже багато коштів на ці зміни. Так, ми починали з коштів,
І за допомогою підтримки депутатського корпусу обласної ради, депутатів усіх районних рад Херсонської області і переважної більшості голів ОТГ, ми сконсолідували необхідну суму для того, щоб це все згенерувати і придбати грамотно, системно і з подумками, продумуванням наперед. Скажу так, що найскладніше в цьому, як мені тепер вже виявилося, це переконати людей, залучити людей до цього процесу, щоб вони чітко зрозуміли механізм і процедури і працювали, не опускаючи руки. Бо завжди зміни – це складна процедура. І, до речі, в теорії змін опір – це є необхідним чинником для того, щоб ми не летіли стрімглав, як то кажуть, а розуміли, а в чому є опір, в чому люди вагаються, в чому вони не розуміють, і аналізуючи ситуацію, допомагати їм стати нашим прибічником, іти разом з нами. На зустріч завітали керівники органів влади різних рівнів, розробники програмного забезпечення, представники інфраструктурних організацій, спеціалісти, які займаються організацією діловодства, та інші особи, зацікавлені у розвитку електронного документообігу і електронних адміністративних послуг. Скажіть, будь ласка, сьогодні такий представлений проєкт «Практичний форум». Ви є директором комунального підприємства. Наскільки нові технології є доступні сьогодні для чиновників? Вони вміють користуватись і наскільки от Херсонщина? Яка в рейтингу цього? Ну, на жаль, Херсонщина не може поділитися такими високими результатами. Ми знаходимося рівно посерединки. Буквально місяць назад мені були доступні соцопитування і аналітика, яку проводили громадські організації. Але ми надіємося, що такими заходами ми будемо популяризувати інформаційні технології. Чи доступні вони? Так, доступні, тому що інтернет вже є у всіх, у кожного. Ми робимо багато кроків для того, щоб підключити віддалені райони до мережі інтернет. І всіляко всіма можливими способами затягувати в себе свої інформаційні технології. І ми, як комунальне підприємство, просто зобов'язані робити такі кроки для розповсюдження, популяризації різних форм. Що скажете про сьогоднішній захід? Наскільки він необхідний на даний момент і цікавий для вас? Для мене дуже цікавий, тому що я більше, напевно, 7 років займаюся впровадженням різних систем і документообігу в тому числі. Я вважаю, що різні інформаційні системи різного спрямування, вони дуже допомагають в роботі. Вони економлять безліч часу, яке залишається на саме обдумане рішення. Нагадаю, що якщо буде більше користувачів і буде більше інформації, яку можна буде об'єднати в єдину базу, то ми зможемо зробити такий, у мене є такий велике моя мрія зробити велику інформаційну систему, яка була б поєднала в собі різні напрями і де можна було б знайти відповідь на будь-які запитання. Захід відбувся у туристичному комплексі «Фрегат».